Двоє українських військових поранені внаслідок ворожих обстрілів на Донбасі. Загалом попередні доби бойовики 7 разів порушили режим тиші. Атакували з гранатометів різних систем і стрілецької зброї. Під вогонь потрапили захисники Луганського, Кримського, Світлодарська та Зайцевого. З початку доби російські окупаційні війська вогневої активності не проявляли. З передової наш наступний матеріал. Добре били прицільно, практично по нашим позиціям. Світлодарська дуга, передова неподалік селища Новолуганського. Цю ділянку фронту утримують наші бійці Нацгвардії. І ворог тут не зважає на жодні угоди. З того боку гатять міномети, стрілецькі бої, явище повсякденне. Попало дві осколочні, 82-ї. Одну ми бачимо, де приход, тут сильно вкатана дорога, вона поперебувала кабеля. А друга впала трішки правіше. Яке там перемир'я? Бійці кажуть, супротивник застосовує такий арсенал, що після обстрілів залишає випалену землю. Окрім звичайних мін, бойовики б'ють ще й займистими снарядами. Та ні, тут того перемир'я. Ну, яке перемир'я? Не йде далі війна. Зажилася поляна. Було добре полум'я, але була погода безвітряна. Воно швидко потухло. Правда, погоріло. 40% нашого поля. Може бути, гуманітарка під'їхала к німені, чисто там завезли їм всяких приколів, і вони по нам їх, виходить, отрабатують, допускають. Вогонь дістався й до позицій нацгвардійців. Хлопці витримали обстріл, здолали полум'я, а Олександру вдалося вберегти життя ще й побратимові. Герою командир вручає орден за доблесну службу. Для мене честь жити з такими солдатами, як ти. А для вас таким командиром, як ви. Дякую. Дякую за службу. Наси честю, хай гордяться діти. Слава Україні! Героям слава! Не розтірявся. Під вогнем противника зумів організувати погашення точок, вогневих точок противника, з яких вівся вогонь. Зумів організувати надання першої медичної допомоги пораненим, зумів організувати, викликати групу евакуації і допомогти. Сам Олександр скромно розповідає, що лише діяв за інструкціями, коли противник підбив нашу вантажівку. Відкрив вогонь відповідь з кулемета. Нам вдалося дізнатися про водія і його витягнути підбитої машини, з боку підбитої машини. Із нагородою Олександр знову йде в окопи, адже ворожі атаки ніхто не скасовував. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук, телеканал «Інтер».